Анна Чмельова, завідуюча відділом обслуговування Миколаївської обласної бібліотеки для дітей імені Лягіна. Робота з дітьми та проведення різноманітних заходів надихає пізнавати світ, а нові знайомства з цікавими людьми дарують море позитиву. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Сьогодні прийшли не з порожніми руками, принесли багато книг. Я так розумію, що навіть це ще не всі книги. Звичайно, не всі. У бібліотеці дуже багато як книжок, так і дуже в періодиці. Ця тема не оминається ніде, бо вона є актуальною на зараз також. Багато книг є художніми, тому що є ті, кого ця тема настільки прийняла, і вони вирішили створити ту чи іншу книгу, так? Але є багато і документальних. Я так розумію, це книги очевидців. Так. Ось я також сьогодні принесла книжку. Ось Михайло Загреба. Можете її показати. Це фотокнига, там дуже багато фотографій, а також є і інформація, спогади, хто там був, і ліквідаторів, і мешканців, і відомих людей. Можна знайти і Ліни Костенко, і вона присвятила цій темі також свої твори. І тут є і спогади, і вражаючі фотографії, тому що от сьогодні, вчора був у нас захід до Чорнобиля з дітьми. І так я почала, що часто ми не відчуваємо, коли це трапляється не з нами, на собі ми не відчуваємо того горя настільки. Вони всі, діти, казали, ні, ми все відчуваємо, і ми все знаємо, наслідки. І тому я сказала, що діти, ви молодці, тому що ось, а подивитися ці фото, то взагалі це відчуваєш на 100%. Ну і багато фотографій я звернула увагу, що із особистого архіву, тому що коли готувалися до цієї нашої бесіди, я, наприклад, таких фотографій навіть і не бачила. Так, звичайно, це ж самі мешканці Прип'яті. І часто читаючи книжки і інформацію, я зустрічала таку річ, що вони кажуть, чому Чорнобильська катастрофа, а як же Прип'ять? Тому що це потім після аварії почали казати, що це селище енергетиків, а це був місто 50 тисяч людей. Тому, якщо прослідкувати, в кожній книжці, де вона написана саме мешканцями, ліквідаторами, то вони дуже на це звертають увагу, що забули про наше місто. Я звернула увагу, що є не тільки як документальні такі очерки, скажімо так, а є і навіть вірші, от, зокрема, під кожною фотографією. Під кожною фотографією, так, от Володимир Шинкарчук. Тут падають вниз на ліси і поля дощі, наче сльози гіркі і пекучі. Тут криком кричать наша грішна земля, і в небо летять наші душі. Так. Аж до мурашок. До мурашок. Там і фото, і підібрані так вірші, що просто це скрізь проходить. Книжка не може залишити байдужого. Навіть того, хто тоді, може, ще не народився, чи ще маленьким був, а зараз, подивившись таку книжку, ти просто відчуєш, що це жахіття, бо то був жах. Жах просто. Якщо все ж таки про долі людей, більше все ж таки бажано, мабуть, розповідати дорослим, а дітям можна якось? Звичайно, от я більш так, сьогодні принесла книжки. Щоб не травмувати її, якби і розповісти так дитині, що таке було. Є книжки для дітей. Вони ось, якщо можна показати, Віктор Терлін, будь ласка. Хоча я хотіла трошки зачитати. Давайте. Чи можна? Це письменник Віктор Терен, взагалі Таран у нього прізвище, і що цікаво про нього, він учень Сухомлинського Василя. І книжка пригодницька про хлопчика з планети Че, і Че вже про багато що говорить, це місто Чорнобиль. І це пригодницька. Про цього хлопчика його звали Потворкою, бо він то вимажеться, то чорнила, то в ручка потече, але все не просто так, що все це відбувалося на планеті Че. І все було гарно, добре, але колись сталося таке велике горе, вибухнула ця планета, і вона почорніла. Люди почали хворіти, а у хлопчика теж померла мама. І вже не було кому за ними приглядати. Тому і зробився він таким замурзаним, що і вимазувався навіть на свята.
І після цього лиха, яке раптом спіткало планету Чі, її обгородили колючим дротом. І в державних документах вона і значилася під такою утаємниченою абревіатурою. Це тому, що міністрам дуже хотілося уявити, ніби цей край від них занадто далекий, далі за Марс чи Венеру. І те лихо, що спіткало Чі планетян, їх самих не дістане. Інколи про неї ще говорили зона. Ось так в дитячій книжці. Але письменник не міг оминути цю тему. Потім йде пригоди, все, але просто все, що письменники пишуть, вони пишуть те, що відчувають. І те, що навколо відбувається, навіть дитячий письменник не може оминути. Ось така книжка. І він є у Фейсбуці, до речі, можна його знайти. Я би сказала, ця книга також вже більше для підлітків, ті, хто вже розуміє. Ну, це середній вік. Середній навіть у молодшому фонді у нас ця книжка також є. Тому далі, ну, не знаю. Такі речі, да, цікаві. Написано, цікаві, що дуже цікаві. І його треба оминути. Такі книги, мабуть, якщо є середній вік, то, мабуть, варто все ж таки читати разом із батьками. Щоб можна було пояснили. Провести аналогію, так, пояснити, що це за планета ще, і взагалі дуже цікаво. Ось так. Євген Гуцул – це класик. І він чим відомий тим, що він просто всі його оповідання торкаються душі. Така психологічна така проза. І в цій книжечці, будь ласка, може там, щоб було зручно, про дітей і людей. В цій книжці відчувається, що її вже багато читали, років. Читали, читали. Її багато років, так. Про і дівчинку з Чорнобиля, і хлопчик, який жив, але вони ж всі потім роз'їхалися по всій Україні, тому їхня доля. Там дуже ось такий, я вже не зачитаю, просто процитую уривок, що батька не стало, він був пожежником Василь. І там сестра говорила, як же так, ти завжди повертався з пожежі, завжди живий, здоровий, а тут полум'я тебе самого з'їло, спалило. Тому ось так. І ще хочеться сказати, що так, Чорнобильська катастрофа – це катастрофа екологічна, але це велике горе багатьох людей. 50 тисяч Прип'яті. Також багато сел просто не стало в одну мить, тому що люди переїжджали, не знали куди. І коли готуючись до заходів, завжди хочеться, ну ось так, бути в темі і поринути просто цю тему перед тим, як це розказати. Пережити. Бо коли ти це відчуваєш на собі, то дітям ти потім розказуєш так, що їх це чіпляє. Тому що екологічні проблеми всі знають всі, а от саме історія життя. І готуючись, ось якось так натрапила на родину, дуже така родина цікава, талановита, Любов Сирота і її син Олександр. Вона тоді ще була молодою такою жіночкою, ходила до літературного клубу, вірші писала також. А ось після аварії у неї дуже гарно вийшла книжка «Прип'ятський синдром», у нас є російською мовою, українською. Він написаний як кіносценарій. До того вони брали участь як герої в фільмі «Парох» Ролана Сергієнка. Так. І хотіли нам ще зняти фільм уже більш художній, бо то був документальний фільм. І цей ось саме роман написаний як кіносценарій. Там і таке йде діалоги такі, ось «Вікно відчинене», ну все в такому форматі написано. Але так не сталося, як гадалося, як не був знят фільм, ну, з певних причин. Але книжка дуже гарна, вона можна от прочитати, прийти до бібліотеки, вона у нас є. І завжди я шукаю людей потім у Фейсбуці, так, аби, прочитавши книжку, хочеться поговорити, запитати, щоб потім навіть читачам розказати історії. І я знайшла Любов Сироту і виявилося, що у неї син зараз і працює в Чорнобилі, ну, в Прип'яті, в Чорнобилі, в цій зоні.
І в Ютубі дуже багато є про нього відео. І як він казав, я завжди в дитинстві, коли ви щось загадуєте, не загадуйте щось такого, бо воно може здійснитися. Він завжди хотів, щоб школа згоріла. Ну, як багато дітей. Багато дітей, так. Ну, і так сталося. Це він так шуткує. Він вводить людей також, як гід, чи як там називається по цій зоні по Чорнобилю. І ще цікаво було, що він сказав, що потім після... Йому було, чи він в першому, другому класі був саме в 86-му році, а потім, коли в 15 років його взяли з собою вже, бо він скільки років не був, то він просто каже, я пішов і дуже плакав. Дуже плакав, і його не відпустило, його місто рідне. І зараз він там, він досліджує, він вивчає, він просто цією темою живе. І, а книжки у його мами дуже такі, вірші дуже гарні, щемливі. От я дуже раджу читачам прочитати. Любов сироту. Дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Таке різноманіття книг представили. Я переконана, що ті, хто поринув взагалі, ті, хто люблять читати, а навіть ті, хто не люблять читати, я скажу, що в книгах пишуть набагато більше, ніж ми можемо переглянути фільми, тому що саме в книгах описуються ті почуття. Здається, от людина лише глянула, так, і все, і ти маєш допридумувати, що вона собі вигадує, а в книзі описується, чому вона це зробила. Тому навіть якщо ви не любите читати, обов'язково візьміть до рук книгу і якщо спробуйте. Не читати, вона обов'язково зачепи. Мабуть, просто книжку ще не знайшли свою. Це точно. Це як бібліотекар зі стажем, я скажу, просто не знайшли свою книжку. Треба прийти в бібліотеку, ми знайдемо. Якраз є нагода, так що обов'язково. А ці книжки варто читати. Обов'язково, так, обов'язково завітайте. Дякую, що ви до нас завітали. Нагадую, що в нашій студії сьогодні була Ганна Чмельова.